Реконструкція архітектурних та культурних пам'яток, а також будівництво сучасного медичного містечка, аналогів якому немає в жодному регіоні держави. На Сумщину з робочим візитом завітав прем'єр-міністр України. Під час поїздки голова Кабміну обговорив з сумчанами пріоритетні напрямки, які планують розвивати в області. Детальніше про це розкажуть мої колеги. Наступного року за ініціативи президента України запланована реалізація програми «Велике будівництво» у сфері культури. Робляться для того, аби в Україні та, зокрема, на Сумщині було якнайбільше туристичних магнітів. Об'єкти великого будівництва у сфері культури, туризму, історичної спадщини, вони будуть долучатись до тих напрямків, які вже в цьому році зреалізовувалися: школи, садочки, стадіони, спортивна інфраструктура, дорожня інфраструктура. Тобто ми не збираємося припиняти того, що вже було розпочато, збираємося розширювати, і цей проект має відновлювати Україну. У 2021 році в області планують реставрувати низку культурних та архітектурних пам'яток, зокрема серед них художній музей імені Онацького. Крім цього, щоб привабити туристів до Сумщини, у Токарях мають намір збудувати міжнародний центр з біатлону та спортивний комплекс. В бюджеті вже є перші кошти на наступний рік, на початок такої великої реконструкції. Так само будуть об'єкти, які знаходяться на балансі МКІПу. Перевага буде надаватися тим, які можуть стати туристичними магнітами. От ми, наприклад, щойно з прем'єром були в садибі Харитон. Власне, надзвичайно великий, класний об'єкт, який, в принципі, може стати культурно-мистецьким центром для всієї Сумщини. Також в рамках робочої поїздки прем'єр-міністр відвідав обласну лікарню та ознайомився з умовами, в яких лікують пацієнтів. Нещодавно у закладі відкрили нові відділення. Відділення типове на 35 ліжок. Значить, палати в нас, хворі палати максимум 5 чоловік, палати по 2 і по одному є форму. Сестринський пост поруч ліфт. На базі лікарні планують створити медичне містечко, до якого будуть входити дитяча та доросла обласні лікарні, кардіодиспансер, військовий шпиталь та пансіонат для ветеранів. Наразі залишилось будувати сучасний хірургічний корпус на 415 ліжок, який відповідатиме усім європейським вимогам. Медичне містечко в Сумах має дуже хороші перспективи. Я впевнений, що ми його візьмемо як за такий дійсно пілот, будемо реалізовувати для того, щоб потім на прикладі цього медичного містечка можна було зробити аналоги ще в декількох частинах України, не будемо говорити регіонах, тому що це дійсно буде регіональний центр, який буде може обслуговувати не лише область, а може обслуговувати декілька областей. Прем'єр-міністр зазначив, що Сумщина має потенціал для розвитку у майбутньому. Головне – правильно визначити пріоритети. Ірина Дворниченко, Михайло Омельченко. Новини СТС.